Друзі, вітаю вас! Сьогодні черговий вебінар, який проводить спільнота українців в Німеччині від Трила. Ми проводимо стабільно вебінари і різні заходи для українців, зокрема проживаючих в Німеччині. Ми намагаємося підтримати один одного, робити один для одного корисні речі. Сьогодні у нас крута запрошена спікерка. Представляю вам нашу Дарину Дмитрієвську. Вона зараз навчається, поправте мене, якщо не так, вона в Інституті of Clinical Sexology в Майамі, так? Так. Правильно? Так, я трошки Добре. так, мабуть, вже сама тоді перейму ініціативу, трошки про себе розкажу. Давайте. Взагалі я сімейна лікарка і працювала в Україні, в Києві, жила і працювала протягом 7-8 років приблизно. Але окрім того, що я сімейна лікарка, я також займалася, по-перше, профілактикою ВІЛ, тестуваннями, консультуваннями, а там, де ВІЛ, там завжди і сексуальна освіта, статева освіта, тому що це база, так, профілактики будь-яких захворювань, які передаються статевим шляхом, це профілактика небажаних вагітностей, тобто все, що пов'язано з цією стороною життя, це мені було цікаво, я цим займалася і працювала зі своїми пацієнтами. Також я протягом вже 8 років є фахівчиною, в принципі, досить відомою на Україну з приводу трансгендерного переходу. І взагалі багато працюю з ЛГБТ-спільнотою, з захистом прав ЛГБТ-спільноти і, зокрема, з медичними питаннями трансгендерного переходу в Україні. Я допомагаю трансгендерним людям отримувати афірмативні різні процедури, і медичні, і немедичні якісь заходи, і навчаю інших лікарів, в принципі, всьому, що я перелічила. І логічною для мене сходинкою було вже оформлювати, і набувати більш офіційних знань в напрямку клінічної сексології, тому що для України, в принципі, спеціальність сексолога досить рідкісна, а тим більше клінічного сексолога. У нас є декілька психологів-сексологів, буквально кілька клінічних сексологів на всю країну, хто говорить якісь адекватні речі. Цього мало. Наша асоціація сексологів-андрологів в Україні рекомендує лікувати гомосексуальність в церкві. Тобто це, в принципі, можна багато про що нам розповісти. Тому зараз я в процесі навчання в Інституті клінічної сексології в Майамі. Буду мати сертифікацію скоро, я сподіваюся, вже офіційно, але наразі вже консультую на ці теми як сімейна лікарка і навколо на цих спеціалістів. Я вам дуже вдячна, що ви доєдналися сьогодні на таку тему. Я сподіваюся, що ви будете поширювати потім запис на Ютубі цього відео і розповідати, що ви цікавого дізналися. Я запрошую вас доєднуватися до дискусії. Я буду демонструвати невеличку презентацію, тому чату я, можливо, не буду бачити. Тому, якщо у вас виникає якісь запитання, ви можете включати свій мікрофончик, мене це не бісить, можна ставити запитання по ходу, або якщо не хочете по ходу, то тоді в кінці я перегляну запитання і ті, які будуть на той момент актуальними, я дам на них відповідь. Дарина, я можу вам зачитувати, якщо що. Так, або так можете. Тобто я нормально ставлюся до перебивання, бо в мене самої юрдух, я сама весь час перебиваю, і тому дуже адекватно до цього ставлюся. Отже, ось моя презентація шариться. І ми починаємо. Сьогодні ми поговоримо про те, як, мабуть, загалом повернути або набути зв'язку зі своїм власним тілом, зокрема, в умовах того досвіду, який ми всі в тому чи іншому вимірі переживаємо, як жінки, для чоловіків це теж актуально, але трошечки в іншому розрізі. Сьогодні ми говоримо переважно про жінок. І серед нас є жінки, які іммігрували, тобто вже там якийсь час, 1 рік, 2 роки, 3 роки живуть в іншій країні, переживають один вид стресу. Серед нас є ті, хто лишилися в Україні або виїхали, потім повернулися, ви переживаєте інший вид стресу. Хтось стикається набагато ближче з військовими діями, з обстрілами, з стресом, зі смертю, з іншими речами. І на фоні всього цього я знаю з досвіду і свого, і досвіду своїх пацієнток, клієнток, подруг і так далі, що дуже часто втрачається зв'язок із собою. І одною з основних таких, не скарг, а інформації, якими зі мною діляться жінки,
є те, що нам здається, що це стає неважливим. В тому світі, в якому ми живемо, коли так багато навколо нещастя, трагедій, того, що взагалі не лише в Україні, а взагалі у світі відбувається, нам здається, що якісь тілесні переживання, діалог із собою, сприйняття себе – це щось таке неважливе, а в результаті ми іноді опиняємося в ситуації, коли ми вже не пам'ятаємо, хто ми, чого ми хочемо, і це велика і важлива частина нашого життя, тому що в нашому тілі нам жити все життя. Ви можете змінювати роботу, ви можете змінювати стосунки, місце проживання і так далі, але ваше тіло з вами все ваше життя. І було б непогано знати, як до нього дослухатися, про що воно вам каже, і паралельно, як робити йому приємно. Тому що я вважаю, що одна з найчудовіших здатностей, які нам, в принципі, подаровані, не знаю, еволюцією, всесвітом, ще чимось, це те, що ми можемо приносити собі радість, і ми можемо відчувати хороше, просто маючи своє тіло і піклуючись про нього. І це дуже круто, що нам для цього насправді нічого навіть не потрібно, якихось зовнішніх обставин. І сьогодні ми трошки про це поговоримо. І почнемо ми з питань, які серед інших надходили у форму опитувань. Це не всі. Я обрала кілька схожих в цій тематиці, про які саме сьогодні хочу поговорити, які здаються мені дуже важливими. І я думаю, що вони турбують багатьох. Перше, як приймати себе і партнера, коли є вікові зміни тіла і фізіології, і вони не на нашу користь, наскільки нам принаймні здається. Про це сьогодні поговоримо, хоча, знову ж таки, все дуже суб'єктивно. І на нашу користь чи не на нашу користь дуже часто визначається тими суспільними установками і стереотипами, які побутують навколо нас, і те, що нам говориться з екранів, від інших людей, з якогось суспільства. І ми звикаємо через цю призму дивитися на себе і дивитися на свого партнера або на партнерку, і це вже формує наше ставлення. Що з цим робити? Як відновити контакт із тілом, якщо ви вже перестали його чути, і ви не можете зрозуміти, що вам конкретно потрібно? Як відчувати власні кордони, і сюди ж іде, коли ви все-таки маєте якісь досвіди з іншою людиною, як зрозуміти свої кордони, як зрозуміти, чого вам хочеться робити, що вам не хочеться робити, і як не йти на ті дії і контакти, яких вам насправді не хотілося, але ви через відчуття провини, якогось сорому, якогось, такого, знаєте, незручно, ви все-таки на це погодилися, а потім розумієте, що вам цього не хотілося, і ви погано почуваєтеся. І такі досвіди, насправді, вони зсередини висмоктують енергію, якої і так не дуже багато. І це теж дуже важливо зрозуміти, як відчути і як сказати «ні». Як боротися з постійним страхом і тривогою, з якими ми всі стикаємося, на жаль. І як відновити відчуття себе. Про такі питання ми сьогодні поговоримо і деякі інші. Перше, давайте поговоримо про те, що таке лібідо, і як на нього впливає стрес, як на нього впливає фізіологія, якісь фізичні зміни, які з нами відбуваються. Лібідо, якщо говорити дуже такими загальними словами, без термінів, це той рівень бажання якоїсь сексуальних переживань загалом. Я зараз навіть не буду говорити про взаємодію з іншими людьми, тому що зовсім не обов'язково. Є один прекрасний гінеколог, акушер-гінеколог в Україні, Сергій Бакчеєв. От він каже завжди, що у жінки оргазм має бути незалежно від того, є в неї партнер чи нема. Тому що це дуже корисно насправді для здоров'я і фізичного здоров'я, і психічного здоров'я, і в розмові пізнання себе, і цього самого контакту з тілом. І теж лібідо зіграє в цьому велику роль. Тому що незалежно від того, чи маєте ви секс, чи маєте ви мастурбацію, чи ви просто досліджуєте себе, це все може йти і має йти на користь вам. І на те, чи хочете ви якихось таких досвідів, звісно, що впливає дуже багато.
Перше, це індивідуальна особливість. Це так звана сексуальна конституція, так? В когось вона умовно слабка, умовно сильна, хоча, знову ж таки, ці поняття, вони досить неоднозначні, необ'єктивні, і не завжди вони, по-перше, не завжди вони стабільні протягом життя навіть в однієї людини. І часто залежать і від партнера, і від періоду життя. І нам може здаватися, що у нас одна конституція, а насправді вона зовсім інша. Ми там могли щось собі приглушувати, щось собі не помічати з різних причин. Далі, крім цього, цієї умовної конституції, це може бути і анатомія, це можуть бути якісь особливості гормонів, і менструальний цикл, і просто зміни в рівні гормонів, в роботі гормонів. Якщо ви втомлюєтесь, якщо ви мало спите, якщо ви маєте хронічний, особливо хронічний стрес, звісно, що це може теж відбиватися, тому що ваше тіло в першу чергу закриває якісь базові потреби, такі як там поспати, поїсти, попити, бути в безпеці, а вже потім, якщо вже ці потреби закриті, вже потім переходить до якихось інших потреб, таких як в тому числі сексуальне бажання. Тому абсолютно не дивно, що на фоні цього всього воно може змінюватися. Хоча, знову ж таки, особливо якщо є гострі стреси, то навпаки тіло може відповідати підвищеним лібідо. І це теж нормально, тому що, крім іншого, це ще спосіб отримувати приємні емоції. І коли ми говоримо, наприклад, навіть не про дорослих людей, а про дітей і про дитячу мастурбацію, то дуже часто діти, як чисті створіння, які не мають оцих ще соціальних надбудов, так, не мають якихось умовностей, вони дуже часто, якщо дитина часто мастурбує, ми говоримо про те, що, скоріш за все, в неї є хронічний стрес, а якісь приємні фізіологічні переживання, вони допомагають просто з ним боротися. Але коли ми виростаємо, загалом процеси ж вони не дуже змінюються, тому просто додається якась умовність і соціальні очікування. Наступним пунктом я би назвала нерозуміння власних бажань. Тому що, давайте будемо чесні, більшість із нас, ми ростемо в оточенні соціальних конструктів, в оточенні очікувань від нас, зокрема як від жінок. І українське суспільство переважно, як досить консервативне і традиційне суспільство, вирощувало більшість із нас в тих поняттях, що дівчинка, вона має бути скромна, вона має бути хороша, умовно, щоб це не значило. Вона загалом не має хотіти сексу. Правильно? І це не дуже підтримується. З іншого боку, як ви прекрасно знаєте, весь соціум, кіно, книжки і так далі очікують в нас, що ми будемо скромними і в той же час богинями просто в ліжку. Абсолютно не співпадає одне з іншим. Ти маєш бути всім водночас. І за ось цими зовнішніми вимогами і зовнішніми очікуваннями часто дуже важко зрозуміти, а чого хочеться саме вам. Яких досвідів, яких енергій саме вам хочеться пережити в той чи інший момент часу з тобою або з тою чи іншою людиною. І цей процес, він з одного боку дуже складний для того, щоб залізти там всередину своїх власних думок, своїх власних переживань, зрозуміти. З іншого боку, він може бути дуже цікавою подорожжю. І я вас закликаю, насправді, після сьогоднішнього вебінару, якщо ви до цього не робили цього, почати замислюватися і дозволяти собі. І вважати, що це корисна і важлива час із собою. Це важливо для вашого і внутрішнього розвитку, і вашої стійкості моральної. Вам потрібно давати собі час і зрозуміти, а чого хочеться саме мені, від чого саме мені буде класно саме зараз. І намагатися хоча б в себе в голові відкинути всі стереотипи, всі очікування, тому що ваші думки, їх ніхто не чує. Ви можете перестати рахуватися з якимось там, не знаю, що подумають інші. Ви можете хоча б почати уявляти, чого хочеться вам, і йти до цього, і намагатися це реалізувати, наскільки це, в принципі, загалом можливо. Побачите прекрасні зміни. І далі на нас діють, дійсно, як я вже сказала, упередження, міфи, страхи наслідків, страхи того, що про нас подумають люди, страхи якихось ускладнень в комунікації, в роботі. І, на жаль, дійсно, якщо ми говоримо особливо про контекст України, дійсно, якщо ти не відповідаєш тому образу
дружини, матері, не знаю, там, рожать борщі, варіть дітей, то в принципі, ти можеш стикнутися дійсно з остракізмом, з якимось булінгом, але при цьому важливо досить масово і поступово, і методично, і наполегливо повертати собі право на чуттєвість, повертати собі право на тіло, на те, щоб бути незалежною, на те, щоб самі визначати свої бажання і свої обмеження, свої кордони. Так? Тому що там, де є бажання, там є і кордони. І іноді в процесі пізнання нам хочеться піти дуже далеко за свої кордони, і в якийсь момент ми можемо впертися в те, що щось насправді було не так класно, і було не так цікаво, і було не так приємно, як нам здавалося, що це може бути. Це теж нормально. І калібрувати свій внутрішній якийсь такий показник, це дуже потрібно, насправді, всім, на кожному етапі, незалежно від того, де ти в цьому процесі. Зараз я хочу поговорити про тіло і про сприйняття себе, тому що було дуже багато запитань, і в формі, і загалом я з цим часто стикаюся, як людина, яка багато пише про тіло, про боді-позитив і про сприйняття себе. Що для вас є боді-позитив? От про що це? Коли ви чуєте це слово, або загалом навколо цього, як ви собі уявляєте це? І хочу почути ваші реальні думки, можете написати, можете сказати, що таке бодіпозитив і навіщо він придуманий, і чи можете ви це, чи ви це практикуєте. І коли ви трошки напишете, хочу це послухати, зачитайте мені, будь ласка, і тоді ми поговоримо про те, як на це можна дивитися. Можу почати? Так. Давайте. Ну, для мене особисто, для мене бодіпозитив – це про, не знаю, про толерантність, про прийняття саме тих рис, які не піддаються суттєвій зміні, щось вроджене, не знаю, там зріст, якісь, можливо, родимі плями, не знаю, теж сексуальна орієнтація, щось на кшталт такого. Ну, тобто, питання ваги для мене тут таке спірне питання, тому, А в чому спірне? може, у когось ще якісь ідеї будуть. В чому спірне питання? Ну, наприклад, я не знаю навіть, як ставитися до, як люди мають відноситися до своєї власної великої, наприклад, ваги. Ну, звісно, те, що їх критикувати публічно, це в будь-якому разі некрасиво, але чи має людина це приймати в собі, якусь зайву вагу? Мені здається, краще все ж таки схуднути, пощадити свої власні суглоби, ніж намагатися собі внушити ідею, що будь-яка вага – це красиво. Ну, тому... Окей, дуже дякую за думку. Ще, так, в чаті було. Хто хоче сказати, так, любов до свого тіла незалежна від думки оточуючих, так, супер, клас. Я можу сказати, Давайте. я зараз в найбільшій вазі, ніж коли-небудь була, і я так закохана в себе, як ніколи не була. Супер. Це правда. Я теж маю цей досвід, я дуже немаленька жінка, насправді по стандартам я товста людина, але я можу абсолютно розділити, і ми зараз про це поговоримо, тому що, поговоримо. Давайте ще вислухаємо. Так, давай почитаємо чат, так? Так. Так, люди пишуть, любов до свого тіла незалежно від думки оточуючих. Сердечко. Супер. Позитивне сприйняття свого тіла. Угу. Аріна пише, а я приймаю власну вагу майже завжди. Так, супер. Так, але бувають фази луни 2 дні на місяць, коли я стаю сумненько. Це правда. Наш настрій від цього залежить. Ми люди. Я зараз навіть не буду говорити про там жіночі, чоловічі особливості, тому що ми просто люди, і в нас буває різний настрій. Від всього залежить, як ми спали, що у нас на роботі, хто нам десь перейшов дорогу не так, чи ми випили каву, чи не випили. І це нормально. Давайте почнемо з того, що це нормально, все нормально, це не є чимось поганим, коли ви там по-різному до себе ставите. Так? Супер, дуже дякую за ваші думки. Що думаю, власне, дивіться, я це не кажу останньою інстанцією, але, можливо, комусь буде ця думка цікава і важлива. Дивіться, є об'єктивний факт. У вас є тіло. От ви є людина, і у вас є якесь тіло. Взагалі не важливо, про що це зараз. Це просто факт. Ви в ньому живете. От воно таке в цю секунду часу, 17
липня о 20:26 за Німеччиною або 21:26 за Києвом, у вас є тіло в цю секунду. І цей факт не зміниться від того, що ви будете якось думати про себе. Неважливо, позитивно чи негативно. Сама думка в вашій голові, чи ненависть до себе, чи навіть любов до себе жодним чином зараз не впливає на моє тіло. Правильно? Все, що зміниться, це моя якість життя. Тобто я буду або страждати, або я буду не страждати, я буду там задоволена. І дивіться, коли ми говоримо про, наприклад, да, там, мабуть, що питання з вагою, особливо стосовно жінок, воно буде, мабуть, найзрозуміліше більшості з нас. З приводу того, що там можна схудити, чи можна взагалі робити з вашим тілом все, що завгодно. Це ваше тіло, і ніхто вам не може сказати, що вам з ним робити. І питання модифікації будь-яких, схуднення, набирання ваги, татуювань, там, пірсингів, там, в мене синє волосся, наприклад, да, там, якихось, я можу собі під шкіру вживити, що завгодно, я можу собі замінити якийсь суглоб, тобто, це моя особиста історія. І, наприклад, я коли завжди уявляла, ви знаєте, дивилася ці фільми про вампірів, які там, або безсмертних, які живуть там 500 років. Я думала, Боже, це ж за такий період часу, це ж вони могли попробувати і так міняти своє тіло, і так, і одних людей любити, і інших, тому що інакше, якщо цього не робити, це дуже нудно, мабуть, прожити там 500 років, в одному тому самому параметрі. І при цьому я можу любити себе, от зараз в цю секунду я себе люблю, я вдячна цьому тілу, в якому я живу, і при цьому я можу міняти, я можу худнути, я можу годувати себе смачно, я можу більше ходити, просто тому що це мене змушує почуватися добре там ментально чи не ментально. І кожну секунду цього процесу я можу себе любити і радіти собі, і не ненавидіти себе. Тобто те, що я себе люблю, наприклад, в великій вазі, не значить, що я не буду її, не буду нічого з цим робити, і я тут така, ляжу і буду псувати своє здоров'я. Повірте собі, мені, що люди псують своє здоров'я і вживають там якісь речовини погані для здоров'я, і там або роблять ризиковану поведінку, не тому. Це не пов'язано ніяк з вагою, це пов'язано з якимись іншими причинами, психологічними і так далі. Ймовірність того, що я буду себе любити, і я буду задоволена собою, тим, що я роблю для свого тіла, в цьому випадку я менш ймовірно буду йому шкодити, ніж коли я себе буду ненавидіти і підсвідомо намагатися себе знищити. Тому що наша психіка працює так, що якщо я себе не люблю, я собі не подобаюсь, то я, може, звісно, не буду там робити якихось навіть спроб, там, не дай Бог, самоуйти, але я можу, наприклад, не знаю, я можу там багато палити цигарок, або дуже багато вживати алкоголю, або там займатися дуже ризикованою поведінкою і, підсвідомо, або не робити нічого для того, щоб себе врятувати. Все одно, мозок буде так, тим чи іншим шляхом це робити. Лише в той момент, коли ви дивитеся на себе і кажете, клас, дякую за те, що я є, от я тут зараз існую. В цей момент якість вашого життя і якість вашого цього досвіду проживання, вона покращується, і у вас потенційно може з'явитися більше сил, щоб подумати, клас, а що ще кайфового я можу для себе зробити? От від чого мені буде класно, від чого мені буде саме приємно, не в поганому сенсі там від наслідків, а от що покращить моє самопочуття зараз і на наступний час. І насправді навіть якісь позитивні зміни, типу те, що ми можемо змінити, вони теж дуже набагато легше вдаються на фоні цієї любові, прийняття і розуміння, що ваше тіло переживає дуже багато різних змін. І стресових, і вік, і там народження дітей, якщо воно було. Це ж класно, що ми можемо, якщо ви захотіли це і можете зробити, і у вас це було вже, да? Це ж, Боже, це ж неймовірна здатність, клас. Ми ж ми не маємо висувати таких вимог, треба подякувати. І не знаю, якщо ви там рятували дитину від війни, і ваше тіло вас вивезло на цьому всьому, треба йому сказати дякую.
Якщо ви мало спите через клятих росіян, через обстріли, а потім ви встаєте і ви йдете жити своє життя, ви знову ж таки живете в цьому тілі. І йому треба сказати дякую, і йому треба сказати, Боже, чим я тебе можу порадувати? От що, як я про тебе можу попіклуватися? Хай це сьогодні буде якийсь смачний там фрукт, а може й шоколадка, ну неважливо, себе взагалі не треба за це. Ні за що, немає поганої їжі, немає поганих якихось таких, типу, як знаєте, ми щось там з'їли і потім себе наказуємо. Не треба. Це все має бути все одно намагатися, і наскільки це можливо в радість. Якщо сьогодні ви не можете правильно харчуватися і піти в зал, ну добре, ну ви не можете, ну треба дослухатися, це не робить вас поганими. І бодіпозитив для мене про те, що в цю секунду є якийсь факт, от він вже є. І я можу вплинути тільки на той свій досвід проживання цієї конкретної секунди, потім наступного дня. І це абсолютно точно не про бездіяльність, абсолютно точно не про шкоду для свого тіла. Тому і тут ми переходимо до того, що любов до свого тіла, любов до себе і, в принципі, розуміння себе як в своєму тілі, як не окремої якоїсь сутності, а як частини себе, це ви і є насправді, вони впливають потім і на стосунки з іншими людьми. Тому що ви маєте, ніхто не може зовні, вони не вміють вас любити. Кожну людину, з якою ви зустрічаєте, треба навчити вас любити. Ви маєте в першу чергу знати, як вас любити, що для вас є важливим, що для вас є приємним, що є неприємним. Ви можете, звісно, разом це досліджувати. Але саме ви та людина, яка є експерткою свого організму, свого тіла, своєї психіки і так далі, яка може навчити інших людей, в тому числі і лікарів, до речі. Я як лікарка, я знаю, що я є експерткою в медицині, а людина, яка приходить до мене на прийом, є експерткою або експертом у власному житті. І я можу безкінечно радити, робіть це, але якщо людині це неприємно, вона не може цього робити там, з якихось різних причин, ті мої медичні знання підуть просто в нікуди. Так само і з стосунками. Перше, що потрібно зробити, коли у вас виникає питання, як прийняти себе, як прийняти партнера, ми змінюємося, у нас змінюються стосунки, у нас змінюються тіла. Перше, що потрібно зробити, зрозуміти, що у людини напроти, скоріш за все, абсолютно ті самі внутрішні переживання, ті самі внутрішні сумніви, що і у нас. І дуже часто головною проблемою виявляється те, що люди не говорять між собою. Вони бояться щось сказати, вони думають, що якісь речі зрозумілі і так. Ні, не зрозумілі. І вони думають, що це тільки в мене є сумніви стосовно себе. Всі отам себе люблять, всі прекрасні і в собі впевнені, а тільки я в собі не впевнена. І від цього з'являються ось такі упередження, в тому числі в сексі, коли мені не подобається те, що відбувається, але я нічого не скажу, я буду робити вигляд, що все нормально, буду страждати, і, скоріш за все, партнер теж буде страждати, тому що це не чесно, тому що це не відверто. А партнеру, скоріш за все, теж хочеться почути чесно і розказати про себе. І коли ми говоримо про оцей меч і про цей конект, то щирість – це головне. Можливо, ця людина, коли ви там почнете говорити щиро, виявиться, що ця людина не дуже вам підходить. Це теж абсолютно можливо. І ми цього боїмося, так? Що ми там почнемо розбиратися, і ми, наприклад, не сподобаємося іншій людині, правильно? Є таке, да? Коли вона пізнає нас справжніх. Але тоді постає інше питання. Чи хочете ви бути, чи хочете ви мати секс, мати якісь стосунки з людиною, якій ви не подобаєтесь. І те, що ви не подобаєтесь, не значить, що ви погані, не значить, що ви не красиві, не значить, що ви не сексуальні. Просто різним людям подобаються різні люди. Сьогодні мені написала моя подруга. І це абсолютно так. І в цьому немає нічого поганого. Вам теж не всі люди подобаються, причому людина може бути прекрасною людиною, але суто, наприклад, тілесно, суто зовні, вона вам може не подобатися, і це нормально. І це, до речі, нас підводить знову ж таки назад до питання власних кордонів, розуміння того, що для нас є ок, що не ок, і як сказати ні,
якщо ми розуміємо, що нам щось не ок. Це питання тренування, абсолютно точно, тому що якщо ви йшли навіть в якусь взаємодію, і вам здавалося, що вам цього хочеться, і ви начебто проговорили, а потім в процесі ви розумієте, що вам щось от не ок, ви можете сказати про це і зупинити цю взаємодію. Ви маєте на це повне право, і насправді реакція іншої людини на те, що ви кажете, ну, звісно, що не потрібно там в грубій формі, якщо ви погодились, сказати, що там, я не знаю, от ти мені подобався, а зараз пішов нафіг. Ні, ви кажете, що дивись, мені зараз щось некомфортно, давай якось там інакше, давай зупинимося, або давай зробимо паузу, мені потрібно подумати. І насправді реакція іншої людини на цей процес теж багато що вам скаже про те, чи варто будувати стосунки з цією людиною надалі. Тому що, якщо ви бачите якусь там відверту невдоволеність, агресію і так далі, це теж класний фільтр. І насправді це дуже класний момент, щоб зрозуміти, а що далі, чи варто. Людина, яка дійсно щиро хоче, щоб вам подобалося, щоб вам все було добре, і щоб вона теж отримувала щирий контакт, да, звісно, це фруструє, якщо ви дійшли до якоїсь близькості, і потім в якийсь момент це зупиняється. Це фруструє, але це ознака дорослої людини вміти впоратися з цією фрустрацією і обрати побудову щирого зв'язку емоційного понад задоволення якихось одномоментних потреб. Причому про емоційний зв'язок я можу говорити не лише в тривалих стосунках, тому що я абсолютно поважаю і визнаю право там на one night stand, коли там це якесь одне приємне побачення. В цьому форматі теж можна цілком реально вибудовувати класні, кайфові, прикольні емоційні зв'язки, навіть якщо ви більше ніколи не побачитеся. Це абсолютно реально. І це не всіма, звісно, що не всі люди готові до цього. Але коли ти знаходиш людину, яка здатна на таку побудову, то вона здатна на цю побудову і за одне побачення, і тим більше там тривалих стосунків. Тому це абсолютно окей. Щось говорила і в процесі подумала якусь таку класну думку і забула її. Давайте, поки я її згадую, якщо у вас зараз є якісь коментарі, незгоди зі мною, можливо, вам хочеться кинути в мене там, не знаю, не чашку, але якийсь коментар, або у вас є якісь запитання, то зараз напишіть. Можливо, я в чомусь дуже сильно не права. Я згадала. Ви все одно пишіть. З приводу образу тіла і з приводу того, чи сподобаюся я іншій людині. А дуже часто це є таким стопером в стосунках і стопером в сексі від того, щоб отримати задоволення. Тому що ти думаєш, як я виглядаю, як я звучу, як я пахну, як я... І це, коли оцей процес весь в голові йде, звісно, що там не лишається місця для якогось щирого задоволення. То я, як людина, яка дуже проти різних таких, знаєте, модифікацій, які наше суспільство змушує, особливо як жінок, застосовувати до себе, щоб ми, не дай Боже, не були схожі на живу жінку. Тобто ми маємо виглядати як пластикова лялька, пахнути, відповідно, бажано ніяк не пахнути, або пахнути квіточками, там, якимись завжди, у всіх місцях, і смаку ніякого не мати, і нічого не мати, бажано взагалі не існувати. Взагалі ми там трошечки зайві, іноді виникає таке відчуття. То якщо ви зустрічаєте, наприклад, чоловіка, якому от для того, щоб в нього, вибачте, була ерекція, потрібно, щоб ви не виглядали, не пахли, не звучали і взагалі не існували як реальна жінка, то це проблеми не ваші, а це проблеми цього чоловіка з його там ерекцією чи з його там взагалі уявленнями про те, що йому подобається, це йому до психолога. При цьому абсолютно нормально, що не всім людям подобаються всі люди. Це абсолютно окей. Але коли людина дійсно зацікавлена в живій людині, то це насправді ви можете це все проговорити і знайти саме тих людей, які будуть кайфувати саме від вас, від того, які ви, і саме від вас живої, і саме від вас справжньої, з усіма атрибутами живої людини, і навпаки їм це буде подобатися. І
ви в якийсь момент виявите, що насправді всі ці модифікації ви можете робити своїм тілом, що завгодно, але не з тою метою, щоб, не дай Боже, треба ж сподобатися. Знаєте, обов'язково там перед побаченням, обов'язково 100% терміново треба це все епілювати, все прибрати, запхати у вагіну блискітки, там, я не знаю, политися з ніг, це все реально, з ніг до голови там парфумом вимити, не дай Бог, якийсь запах, а це все не здорово для нашого тіла і абсолютно точно не сприяє якійсь щирій пристрасті. Так? Ви виявите, якщо ви будете більше дозволяти собі бути собою і дослуховуватись до того, що потрібно саме вам робити з тілом, ви виявите, що навколо вас будуть з'являтися і в стосунках, в тому числі люди, які саме від цього кайфують, які саме цього шукають, які саме вас, і ви будете впевнені, що хочуть саме вас. І це теж буде допомагати вам знайти, ну, не тільки внутрішнє підтвердження, але ще й трошечки, ну, хочеться такого зовнішнього підтвердження, що ви класні, що ви гарячі, що ви сексуальні, сексапільні і так далі. До речі, сексуальність і сексапільність – це різні поняття. Хоча нам часто здається, що вони тотожні, але сексуальність – це більше на віддачу того, як ми проявляємося. А сексапільність – це коли ми приваблюємо до себе людей. І зазвичай це не про тіло взагалі. Це зазвичай не про зовнішність як таку, а це зазвичай про те, як людина себе сприймає, як вона себе подає, наскільки вона в собі впевнена, наскільки вона себе знає, знову ж таки, і знає, чого вона хоче. І це якраз дуже сильно приваблює. І коли ви доходите до моменту, наприклад, це ваша близька людина, це ваш партнер, можливо, чоловік, можливо, там тривалий бойфренд, ви маєте розуміти те, що ця людина вам близька, особливо, якщо це якісь тривалі стосунки. І, скоріш за все, має ті самі проблеми. І ця людина теж хоче бути бажаною. І ця людина теж хоче бути щиро бажаною. Всім це подобається. І вона теж змінюється, і в неї теж є свої сумніви. Тому ви в цій грі, умовній, так, приємній грі, ви разом на одному боці, а не один проти одного. Тому що дуже часто в мене особисто виникає таке відчуття, що нас намагаються запхнути і казати всім, що вам потрібні стосунки, але ці стосунки – це таке протистояння, які партнери між собою не говорять, вони говорять з ким завгодно. Вони говорять з подружками, з друзями, вони говорять там десь в соцмережах, вони говорять в кращому випадку з психотерапевтом, але не дай Бог не говорять одне з одним. Хоча це, ну, начебто, має бути найлогічніше. І через це виникає найбільша кількість проблем, зокрема в сексологічному сенсі. Тому ще раз говорити з собою і з партнерами своїми. Це, мабуть, та істина, якою мені найбільше хотілося донести. Я слухаю, так. Анастасія, я бачу, ви хочете прокоментувати. Ні, то просто я залишила вже свої заняття в спокої. Я думала, я і так слухала все, просто не було дуже прям активно залучена, це я просто вмостилася так зручніше, щоб ще більше можна слухати. Так. Давайте поговоримо про те, що ви почули, з чим ви згодні, з чим ви не згодні, які ви хотіли би ставити запитання. Можете в чаті, можете тут. Абсолютно була згодна з цим моментом, те, що, типу, якщо для чоловічої ерекції потрібно багато чого робити, когось там марафету, голити ноги, я не знаю, себе якось шикати якимись приколами, значить це проблеми з його ерекцією, з його прихованими гомосексуальними бажаннями. Ну, це може трошки жовтрую, але чисто так воно і так по-фану. буває. Так буває. Але має місце бути. Да, тобто, якщо це не в нас проблема, це в них. Це абсолютно точно має місце бути. І дивіться, історія ж в тому, що ніхто не каже, що всі мають подобатися всі. Ну, наприклад, коли я там про себе пишу, і я людина плюс сайз, достатньо такі, ну, мовно, не знаю, неважливо. Я не очікую, що я буду всім подобатися. Це ненормально, щоб, ну, всім подобатися. Але коли до вас приходить, наприклад, в коментарі, або, не дай Бог, з вами намагається зустрічатися людина, яка каже, от ти маєш там схуднути, або там ще щось зробити, от маєш, і тоді я тебе буду хотіти. Питання, а нащо ти тоді зі мною зустрічайся з тими, хто тобі подобається? Ну, це ж логічно. Вибачте, від'їбись від тих, хто тобі не подобає. Ну, ніхто ж не... Можна я трошки додам?
Да. Часто люди, особливо чоловіки, зустрічаються з тим, хто йому, типу, по силу, а не з ким людина хоче. Можливо, це максимум, на що він був здатен, і він хоче якось підкоригувати свою партнерку під той стандарт, який в нього в голові. Абсолютно, це абсолютно так. І велика проблема, що вони одружуються на цих жінках, тому що наше суспільство, в принципі, теж дуже часто нас вирощує жінок в тому сенсі. І я знаю по собі, тому що я сама так заміж вийшла колись. Я говорю свого досвіду теж, що коли, що ти маєш там вийти заміж, народити дитину, і от тобі там запропонували, лучше вже не буде. Так і має бути. Мало того, суспільство каже, давайте чесно, якщо це там є в різних там жартиках, знаєте, така дуже популярна навіть не культура, там не культура, але вона всюди, про те, що секс з чоловіком, власне, в принципі, він не має бути приємним, так? Він не має бути довгим, знаєте, ці всі жартики там про 2 хвилини, потерпіть, от це все. Це нормалізується на якомусь дуже такому широкому рівні. Ми не будемо зараз брати там якісь бодіпозитивні, секс-позитивні кола, так? А ми будемо брати там загальне суспільство і якусь там досить примітивну гумористичну культуру. Оці жартики про те, що, це ж типу муж, це нормально, що тобі не потрібно. Ні. А нас на цьому виховують, що це нормально. Тобто, щоб ти не хотіла шукати іншого. Щоб ти думала, що в принципі так і має бути. Це і є ті стосунки, а насправді це ж не так. І найцікавіше, що ці ж чоловіки, вони теж, по-чесному, вони теж не живуть те життя, яке би вони хотіли жити, правильно? Замість того, щоб знайти партнерку, яка так само, як вони хочуть, це ж треба ще над собою працювати і теж розуміти, що тобі хочеться, і не лізти до тих жінок, які тобі не підходять, правильно? І не морочити їм голову, а знайти собі те, що тобі подобається. Частина, особливо найактивніші гомофоби і всякі такі найактивніші хетерожінок, частина з них просто насправді, не жінок хоче, і замість того, щоб просто, жити собі життя своє щасливе, саме так, ні, теж тисне, ні, треба доїбатися до жінок, підкоригувати, щоб, не дай Бог, вона не була схожа на жінку, тоді, можливо, щось вийде, або була схожа на дитину. Теж, значить, стандарти краси. Можна додати, але ж це вже аб'юз, тобто тут вже ми йдемо і до нарцисизму, і до таких аспектів дуже серйозних, і просто такі чоловіки доводять жінок часто до катастрофічних наслідків, тобто жінка втрачає себе. Абсолютно точно, тому що ти ж хочеш, ти ж вихована як жінка, що ти маєш зберігати, як нам каже суспільство, якщо розлучилася, то це ти не зберегла сім'ю, правильно, так? Так, такий стереотип є, так. Так, і ти себе безкінечно адаптуєш, підлаштовуєш і зовнішньо, і по якійсь там поведінці, і по всьому, і себе забуваєш, тому що, тому заради ось цього концепту, що ти маєш тільки там, твоя вся життя має бути побудована навколо підтримки чоловіка в його там якомусь, не знаю, там дихання маточкою, женській енергії і так далі, і так далі. А все тому, що чоловіки, які таке пропагують і розказують, це ж наскільки потрібно бути невпевненим в своїй, як людини, як чоловіка, не знаю, в чому завгодно, самості, що жінка – це загроза. Не партнер. Так, вони сприймають як загрозу. І якщо жінка ще активна в суспільстві, то це для них взагалі катастрофа, і вони починають цю жінку просто цькувати. Ви знаєте, я дуже люблю ще цей мемчик про те, що коли хочуть образити жінку, кажуть, що вона багато спала з чоловіками. Коли хочуть образити чоловіка, кажуть, що він багато спав з чоловіками. То, походу, з чоловіками спати взагалі не дуже добре, так? Це не так. Насправді це не так. Я це прекрасно розумію. І дуже би хотілося, щоб наше суспільство, в тому числі і хлопчиків, майбутніх чоловіків, виховувало в тому, що, в принципі, ми партнери і партнерки. І що, в принципі, якщо ти профеміністичний, і ти поважаєш свою партнерку, і ти знаєш про себе, ти досліджуєш себе, і ти береш участь там і в побуті, і в сім'ї, і в стосунках, і є емоційно доступним, то, як правило, в тебе буде більше сексу, якісного сексу, буде більше якісної комунікації, буде більше підтримки, тому що, як правило, це так і працює, тільки це все буде за вільним вибором, а не тому, що ти змусив, не тому, що ти закрив вдома, так? Але поки що це дуже складне знання, недоступне більшості
насправді суспільства, не лише чоловіків, тому що і жінок теж дуже часто ми живемо в світі внутрішньої мізогінії, коли жінки самі одне на одного нападають, і не дай Бог ти висовуєшся, теж таке буває дуже часто, на жаль, і хочеться просто, щоб ми трошечки легше до себе ставилися і одна одну підтримували. А насправді, якщо подивитися дослідження і зрозуміти, що жінки загалом в середньому більш витривалі, більш здатні до навчання, більш там, я розумію, чому патріархат намагається нас роз'єднати і налаштувати одна проти одної, тому що якби ми масово перестали займатися цією гризнею, а реально об'єдналися, то ми насправді були б набагато потужнішими. І це страшно, так? І вони бояться, що ми з ними будемо робити те саме, що вони роблять з нами, в загальному такому ключі. Тому так, ми потужні, так, ми можемо себе Можна робити. я трошки додам? Да. Чоловіки, вони помічають, вони якось, я не знаю, підсвідомо, вони бачать, що цінність жінки і біологічна, і еволюційна значно вища за їхню, Так. і вони хочуть нас помножити на 0, щоб якось просунутися, не знаю, в цьому світі, користуватися чужими ресурсами. Тому, якби ми справді були об'єднані, знаєте, тут чоловіки якось, не знаю, комкаються в братства, я не знаю, знаються один одного 2 хвилини і вже ручаються, ледь не вдесно там лапзаються, а от жінки окремо. Треба навпаки, треба, щоб жінки якось, не знаю, об'єднувались, підтримували один одного. Досвід сестринства, він дуже потужний, досвід підтримки, взаємної підтримки жінок у всьому, які абсолютно не значать ненависті до чоловіків. Абсолютно, це зовсім різні речі. А от саме підтримка, коли ви розумієте, що ви не конкурентки, що ви можете одна одну підсилювати, що ви можете одна одну передавати класний досвід, що ви можете абсолютно без якоїсь конкуренції, він дуже потужний. Він насправді переживається. Я, як людина, яка так само виросла в такому мізогінному середовищі і там навчалась до медичного ліцею, навчалась філології, це були в основному дівчатка. І нам всі розказували, що там жіночий клас, це там зміїне кодло. Тобто це програмується з самого дитинства. Просто там на рівні такого, навіть не спеціально, просто це існує в просторі, в інформаційному просторі. І коли там знадобилося вже там неймовірна кількість там зусиль, так, вже після там розлучитися, прочитати про аб'юз, прочитати про фемінізм, почати спілкуватися з жінками, які вміють сестринство, і виявилося, що це неймовірні, класні зв'язки, дружби, які тривають і абсолютно не роблять тебе слабшою. Це такий досвід, яких хочеться навчати і дівчаток, і в мене самої донька 11-річна, і я бачу, що так, дійсно, вони це краще розуміють вже зараз. Слава, але це, знову ж таки, це ж не взялося ні звідки. Коли кажуть, що ці феміністки там, а ми б не сиділи з вами зараз тут, в окремому зоні, і ми б не водили машину, і ми б не мали освіти, і ми не могли б там вдягатися і нічого робити, якби не оці феміністки, які там за це помирали, і які, як беззубні, ніхто не має бути. Я недавно читала просто лекцію в Берліні, і жінки, була жінка, прекрасна жінка, юристка, яка приїхала туди на своїй машині, яка приїхала в брюках. Каже, я не хочу лізти на ці танки, як ці феміністки, я все розумію, давайте не будемо з цього. Це від браку освіти, це від недостатності освіти. Якщо ви поясните цим жінкам, що це, то вони б змінили свою думку. Про це треба просто говорити, і це має бути просто присутня в інформаційному просторі навколо. Це мають говоритись абсолютно спокійно на всіх рівнях. Дочку, там, літератури, всього. Там мають бути персонажі, там в кіно, відповідно, такі. Це абсолютно не про, там, як вони бояться, що це там ненависть до чоловіків. Ні. Так само будуються дуже здорові стосунки з чоловіками, які розуміють цю всю історію. Будуються і получається, і все можна, і ніхто від цього не страждає. Страждають тільки ті, хто цього дуже сильно боїться. Правильно? І все це разом збирається в нашу тему про тілесність. Ви подумайте, у нас буквально є орган такий, який цілком створений лише для насолоди.
От все, в нього немає більше, ну, наскільки ми знаємо, іншої функції. У нас є клітор прекрасний, який тільки в 90-х роках знайшли взагалі. Дякую. Ну, тисячоліття, розумієте, тисячоліття анатомії. Він не маленький, він отакий. Ну, типу, що там можна було не знайти? Нарешті, і він тільки для цього створений. Ну, як можна використовувати? Ну, це ж прям клас, супер. Давайте це використовувати і досліджувати. І оргазм має бути. Оргазм профілактує розширення вен тазу. Оргазм профілактує депресії, оргазми знімають біль при менструації, в принципі, головний біль. Історія, що давай не буде сексу, тому що голова болить, це скоріше історія про поганий секс, ніж про секс, в принципі. Тому що навпаки, вона лікує, якщо це уважно до вас, якщо все. Дослідження себе. Знову ж таки, як лікарка, мене засмучує, що дуже багато жінок настільки, ну, знову ж таки, це не вони винні, це вина виховання, там, недостатність освіти. Ми боїмося свого власного тіла. Наприклад, історії про те, що там забули тампон всередині і сама не може дістати, тому що, ну, здається, що там пропасть, ну, там не Може, рука не дотягується інколи, буває ж таке, що... Буває, але я кажу саме про ті історії, коли жінка боїться взагалі, ну, їй противно до себе торкатися. Це теж дуже сильно підкріплює і дає можливість ось цим мізогінічним наративам, в тому числі в стосунках і аб'юзу, це дає можливість йому існувати. Тому що нас треба вчити, що ми взагалі-то, ну, має бути приємно, має бути класно. Коли я, наприклад, розказую про існування тампонів для сексу під час місячних, які тампони, хтось знає про них? Ну, такі губчасті такі матеріали, так? Поролончик. В Німеччині вони в вільному доступі, в Росмані, всюди. А вони одноразові, так? Ну, так, да, вони взагалі одноразові, ясно, що їх багато суто між нами. Ну, між нами на YouTube. В принципі, да, вони одноразові, поставив, дістав після цього. Якщо, ну, знову ж таки, знаєте, є дуже офіційна інформація, що да, ти його поставив, дістав, викинув. В принципі, якщо це кілька годин, ти його дістав, ти його гарно помив, навіть просто з водою вижав. Так, можна в стірку кинути краще тоді. Загалом так. Загалом це одноразово. Загалом це не має бути загальною практикою. Я говорю про те, що коли є ризики користь, так, то, ну, іноді ти, але загалом це одноразова штука, але найчастіше питання, а як його потім витягнути? Да, його буває часом незручно витягувати, але треба розуміти, знову ж таки, свою анатомію, що можна присісти, що, в принципі, а якщо ні, то у вас є партнер, з яким ви це робили, з яким ви, по ідеї, ви вже настільки близькі, так, що, в принципі, в такій ситуації, якщо вже така історія, що не можеш витягнути, ну, бо довжина пальців теж всіх різна, правильно? То, по ідеї, це теж людина, і це теж класний фільтр. Да, це не дуже комфортно, ну, але, Боже, ну тільки що ж, ну, вот же. Нормально, що там. Да. Тобто теж, все це можна робити, головне, щоб це було безпечно. Зараз включиться моя ідентичність як людина, яка профілактика ВІЛ інших ЗПСШ, тому бар'єрна контрацепція, про це ми теж не забуваємо. Ми не забуваємо про змазку. Якщо вам, наприклад, під час мастурбації чи під час сексу вам неприємно, вам боляче, ну, по-перше, чи хочете ви цього взагалі? По-друге, чи є якісь фізіологічні причини для цього? Да, з віком змазка зменшується, на фоні прийому деяких препаратів вона може зменшуватися, на фоні циклу. І друге, і останнє, це є дискордантність, коли є отут бажання, є зволоження внизу. І часом воно не співпадає. Ви можете бути збуджені тут, а там, ну, не встигло або не виходить. А буває навпаки, знаєте, як ці чоловіки, які гвалтують, кажуть, ну вона була мокра, вона цього хотіла. Ні. Іноді наше тіло нас просто рятує в стресі від більших пошкоджень. Отаким навіть чином. Так, воно просто виділяє, і для того, щоб менше було там якихось вже, якщо відбувається насилля, то це зовсім точно не є доказом. Знаючи чоловіків, можна припустити, що це було сеча, і вони подумали, що це змазка.
Ну, як варіант. Вони Як могли, всяке може бути. так, вони могли всякі подумати, і особливо мене бісить, що були зареєстровані спеціальні, ну, існують, по-перше, жіночі презервативи, які вводяться в піхву і там залишаються. Якщо, наприклад, є якась ризикована, ну, вони на таке звичайне життя, звісно ж, вони не такі зручні, як звичайні презервативи, це без питань. Але вони є, і є ситуації, в яких вони потрібні були. І були розроблені такі самі презервативи, які всередині мали чіпи для запобігання насиллю. Так? І їх заборонили, тому що це жорстоко по відношенню до чоловіка, який жінку гвалтує. Гвалтувати не жорстоко. От, Я б ну, власне, так? Власне. Можна ж просто не гвалтувати. Ні. Треба заборонити, бо це жорстоко, бо це, ну, ясно, що там шипи всередині, умовно, вагіна дентата, в буквальному сенсі. Тобто, ну, ми знову ж таки повертаємося до світу, в якому ми живемо. І, добре, якась лекція, ну, вийшла, що я кажу, з одного боку, кохайтеся, бо ми того варті, з іншого боку, треба розуміти, в якому світі ми живемо, і знову ж таки, проговорити. Ніколи ми не зможемо, звісно, на 100% там вникнути і зрозуміти, що людина там, ну, трошки не до кінця адекватна і не всі реакції, але є певні, ну, можливо, такі критичні запитання, в тому числі те, що стосується фемінізму, в тому числі те, що стосується жіночого задоволення і так далі, де ви можете послухати. Анечка, включіть, будь ласка, мікрофон. А ну, у вас, да, дякую. От, коли, що я казала, по яким ви можете зрозуміти, тому що, ну, що можливо, не варто. Бо на темі фемінізму дуже часто ламаються навіть здавалось би, найадекватніші чоловіки. І, ну, це таке питання. І я сама не раз розчаровувалася. Але надії є. Ми бачимо по там скандинавським країнам чи ще чому, там, навіть по Німеччині, в принципі, частково, що сексуальна освіта, вона дає свої туди і змінює ставлення, так, і в тому числі до сексуальності, до тіла, до питання згоди. І так, Ань. Можна зручно? Так, давай. Мене, я це тягну в свою сферу, я це тягну в сферу освіти. Окей, є речі, які я можу зробити. Так? Я історик, я веду курс гендерних студій. Я багато чого можу розказати з точки зору історії, культурології, соціології, суспільнознавчих наук. З точки зору медицини я не можу. А не може цього зробити біолог, тому що, наприклад, дотримується інших поглядів, не може цього зробити медсестра. Яким чином забезпечувати це на рівні освіти шкільної? Як так зробити, щоб ці дівчатка знали, що так можна? Ну, дивіться, це дуже довге питання, дуже довгий процес, тому що ми маємо, ну, фактично потрошки змінювати покоління. Моє покоління, мені 36 років. Нам не розказували нічого взагалі. Ну, тобто це була зустріч там з представниками компанії Always, які нам трошки розказали про прокладки і все. Так? Ми бачимо на рівні, ну, на прикладі інших країн, наприклад, моя дитина в школі, в них і в молодшій школі були вже уроки про це, і в середній школі. Тобто це у нас в Україні проблема в тому, що батьки дуже часто проти, так? Тому у нас зразу не вийде цього зробити. Тому я за те, щоб говорити, якщо ви маєте якусь аудиторію, неважливо, більшу, меншу, кожна з вас є рупором, кожна з вас є людиною, яка може, не обов'язково про це говорити постійно. Ну, я, наприклад, як людина, яка в сфері сексології розвивається, ясно, що я про це говорю більше. Але якщо ви навіть з друзями не будете допускати якихось жартиків на цю тему, ви будете вставати, казати про це, і це стане якимось нормальним просто в якийсь момент, ви будете говорити зі своїми дітьми. Ці діти потім, знову таки, я точно знаю, що ті діти, яким батьки не розказують, вони це дізнаються від однокласників, там, про секс, а вони дізнаються це дуже рано, тому що середній там вік перегляду порно перший раз, там, з 8 до 10 років діти вже в середньому дивляться порно. Вони на цей момент вже мають бути, ну, знати хоч щось, щоб зменшити ймовірність там якогось глибокого травмування психологічного від того, що вони там
щось таке побачили. І, наприклад, моя дитина знає, і я розумію, що якщо її якісь однокласники будуть чогось не знати, вплоть до того, що вона їм принесе якусь більш адекватну інформацію, ніж могла принести там, інші. І це така, знаєш, політика влучу пропаганди, вибачте, але це так воно і є, ми потрошки це перепираємо. Дуже важливо, щоб, знову ж таки, по питанню педагоги, лікарі, у нас є право трошки більше говорити до аудиторії. Люди всі, які хоч якусь аудиторію, хоч якийсь авторитет мають, вони мають про це говорити, і мають про це говорити не про поход за хлібом. Це не має бути якоюсь подією, це не має бути якимось скандальним заголовком, і намагатися якось виходити трошки на іншу аудиторію, тому що я по своїй аудиторії вже зрозуміла, що я вже не можу їх нічим шокувати. Вони вже з цим згодні, треба кудись далі виходити, тобто працювати далі, тому що це моя задача. І там, де є якийсь авторитет, це трошки наша відповідальність на тому рівні, на якому ми є авторитетами. Говорити. Просто говорити і своїм прикладом показувати спокійне ставлення до тіла, спокійне ставлення до стосунків, що це не якась там річ, за яку можна засуджувати, що це просто, це частина життя. Це частина життя. Так само там з самого маленького віку, там з садочка, дитина має знати частини тіла, як вони правильно називаються. Так? Це для дитини не є шоком. Абсолютно. Вона це все одно дізнається. Просто ж краще вона дізнається там адекватну інформацію, ніж неадекватну. Тому не знаю, чи це відповідь на твоє запитання, але це процес. Та тут складно знайти відповідь на питання, тому що я на неї теж задаюся, і я розумію, що там має бути той не психолог, той не історик, той не лікар. Це якісь такі, це всі разом. Тут спосіб мислення суспільства, про то йде мова. Так, тут один того не зробить. Я можу то робити зі свого боку. Пам'ятаєш, ми з тобою мали колись бесіду, була в нас така розмова про те, що ми робимо одне і те саме, але по суті з різних сторін. Про те йде мова. Так, спікерів. І тут має бути свідомість суспільства. Так, ми маємо бути різні, нас має бути багато, тому що різні люди слухають різних людей. І хтось буде слухати мене, от ви прийшли сьогодні, дякую, мене послухати. А для когось я абсолютно, комусь треба там чоловік, який буде на цю саму тему говорити. Так, Лена. Є питання про прийняття тіла якраз. Є у мене близька подружка, яка дивиться на Ютубі, вона соромиться заходити в Google Meet. Так. І я її розумію. Вона має великі проблеми в прийнятті свого тіла. Тобто, як на мою думку, вона красуня, просто модель. От її б з руками відірвала будь-яка модельна агенція, якщо вона тільки захотіла. Але вона не може на себе дивитися, не може роздягатися, не може взагалі, а з чого почати? Вона в психотерапії стільки ж років, скільки я. Так, але до цього питання, воно просто, розумієте? Я зрозуміла запит, є в мене кілька порад. По-перше, проаналізуйте свої соцмережі, на кого ви підписані. Це дуже важливо. Знайдіть жінок, блогерок, які схожі на вас. За комплекцією, за типажем там зовнішності. Наприклад, я коли шукала, зараз моя вага 90 кг, я була 96, в мене там ріст 170, це, за всіма показниками, це в принципі, вже мідсайз плюс сайз, все. Поки ви підписані на жінок, які виглядають не так, як ви, які виглядають якийсь, не знаю, якийсь відірваний, умовний стандарт, неважливо, причому вони можуть бути худіші, вони можуть бути, фігури, неважливо, вони на вас не схожі. І ви це вважаєте для себе, ви це постійно бачите, ви до цього на це дивитеся, і ви такі дивитесь на екран, вона красива, вона впевнена в собі. Найцікавіше, що ви сприймаєте їх красивими, акторок, блогерів, не тому, незалежно від того, чи вони там умовно красиві, а по тому, як вони себе презентують. Ви дивитесь на людину, от подивіться, подумайте про свою подругу, наприклад, яку ви вважаєте красивою. От ви її вважаєте. А тепер давайте подумаємо, чи дійсно в неї прям ідеальна шкіра? Чи дійсно вона там, ви ж її сприймаєте як людину, правильно? І коли там в неї там прищик, ви його, як правило, не бачите. А якщо навіть бачите, це не впливає на ваше сприйняття цієї людини як красивої, правильно? Не впливає. Так само і з собою.
Тобто, перше, оточіть себе хоча б інформаційно, там в Інстаграмі, в Тіктоці, в Фейсбуці і так далі, жінками, які виглядають приблизно плюс-мінус, як ви, і які себе люблять, які себе показують. І я дуже рада, що є дуже різні жінки зараз, особливо в західному просторі, які, в принципі, це їхня мета, і я їм дуже вдячна, що вони це роблять. Ви побачите, що з часом ваше поняття про те, що таке красиво, дуже сильно зміниться. По-друге, важко на себе дивитися. Хорошо, все одно це корисна вправа. Взяти дзеркало потрошки, на вас ніхто не дивиться, вас в цей момент ніхто не бачить, вас ніхто там не засуджує, не оцінює, нічого. Це абсолютно безпечний простір, де ви можете робити що завгодно, дивитись на себе, роздивлятися, там, я не знаю, торкатися. Будь ласка. І звикайте, знову ж таки, треба звикати до вигляду свого тіла, тому що те, що ви бачите часто, це ви сприймаєте красивим. А ми зараз говоримо про те, знову ж таки, що у вас є тіло і вам бажано сприймати себе красивим. Якщо ви його не бачите ніколи, ви себе ховаєте від себе ж, то ви до нього не звикли. Ви не знаєте, куди дивитися. Тому це друга вправа. Третє, що би я навіть порадила, це ходити в простори нудистські. Це пляжі, це, не знаю, бані, якщо це особливо Німеччина. Чому? Ми дізнаємося, що виявляється, по-перше, люди різні, дуже різні, живі люди, спортзали, я не знаю. По-друге, в цих просторах, як правило, набагато менше засудження до тіла, ніж на звичайних, наприклад, пляжах, там, де всі в купальниках і так далі. Ну, там більше якраз дивляться і засуджують. І думають, чи ти там була в спортзалі, чи не була. А якраз в цих просторах, як правило, всі дуже приймають, і, в принципі, немає якоїсь сексуалізації, якоїсь надмірної, так? При цьому, і це треба робити просто на постійній основі. Крім того всього, що це класно, що психотерапія є. І четверте – це слухати компліменти і вчитися приймати компліменти. Вчитися прям приймати, не заперечувати. Це може бути важко спочатку. Подумайте, що людина, яка каже вам гидоту, вона може мати купу різних причин сказати вам гидоту. Не обов'язково, що це правда. Навіть якщо ви там їй не подобаєтеся, людина, яка каже вам гидоту, як правильно, має інші причини для того, щоб зіпсувати вам настрій. І, тому що ти можеш що завгодно, як тобі може не подобатися, але якщо ти прям вирішив активно мені це повідомити, то це інше. Людина, яка каже вам хороші речі, скоріше за все дійсно так вважає. Є там малий випадок, що вона вам бреше, там, щоб підлизатися, спитайте себе, чи цій людині є сенс до вас там якось брехати вам. Це рідко буває, правда. Хіба що ви там суддя Печерського суду, але там вам не компліментами будуть тоді, це трошки інша історія. Як правило. І робіть практику, знову ж таки, казати компліменти іншим жінкам. Оце теж трошечки про сестринство. Щирі компліменти. От прям ви побачили на вулиці, подругам, онлайн, неважливо. Просто казати, що вам подобається в людині щиро. І коли ви будете самі казати, ви будете розуміти, коли я кажу цій людині, що вона гарна, то я ж це роблю щиро, я ж не брешу. І ви зрозумієте, що, можливо, і вам не брешу. І ви будете постійно експост, з цим стикатися, і ви побачите, що вам кажуть це. І ви такі, може дійсно воно гарне? Може дійсно, це такі зовнішні підтвердження, це, всі кажуть, психологи, що це там, не всі. Це не має бути підтвердження лише в собі. Там всередині в собі. Це круто, коли воно є. Це ми до цього прагнемо. Але я не підтримую думку, що що зовнішнє не важливо. Ми живемо в соціумі, воно все одно для більшості людей важливо. Є люди, які прям вміють від природи. Я думаю, що це просто внутрішня, це така особливість особистості, що це тільки внутрішнє і все одно ми в соціумі живемо. Тому помічайте красиве в інших і розумійте, що у вас теж є це красиве. До речі, якщо ми говоримо про Німеччину, взагалі про Європу, тут цього набагато більше. І регулярно люди кажуть, особливо літні жінки, так, вони там, що не хари, мені завжди кажуть за волосся, там ще щось. Круто, робіть
свято маленьке. Можна я трошки додам чуть-чуть Да. на цю тему? Я, як тільки зрозуміла важливість оцього об'єднання жіночого, цього загального сестринства, а я раніше ніколи не коментувала щось на Ютубі або в Тіктоці, або в Інстаграмі, але я ввела собі таку звичку якось поступово, що я пишу щось приємне, те, що мені спало на очі, якоїсь там авторки, чи, можливо, якась постановка красива кадру, або якийсь аутфіт, або приємна якась, не знаю, інтонація. Я завжди це пишу, і мені це особисто дуже сильно піднімає настрій, якось, я не знаю. Я наче відчуваю себе і в цьому якомусь ком'юніті разом з цими жінками, яким я кажу комплімент. І їм приємно, коротше, я не знаю. Ну, я би і рекомендувала теж іншим якось відкликатися на якийсь такий контент, можливо, комусь буде Плюс корисним. до того всього, психологічно, це ще діє на те, що от ви зробили іншій людині приємно, і ви відчуваєте, що ви хороша. Ну, це ще одне, Да, правда? да, А це вам да. нічого не вартувало навіть. Просто нічого не вартувало. От просто от ви зробили іншій людині настрій. І дуже часто, ну, особливо з нашими жінками, я там подругам кажу, що ти така красива, і вона каже, Боже, мені сьогодні так важливо було це почути. От настільки. І ви ніколи не знаєте, кому ви зробите цей день. І потім наступний раз це вам прилетить, і вам це скажуть. І вам це теж буде клас. Супер. Вас впускають теж в світ задоволеною собою. І воно діє по накопичуванні. І потрошки ви починаєте помічати там і тут красиво, і так красиво, і всьому красиво. І ви можете при цьому, знову ж таки, ви можете змінювати себе. Якщо ви хочете себе змінювати в будь-якому, ви можете змінювати. Клас. І в кожний момент цього процесу помічати, що клас, отут мені подобається так, порухатися, я не знаю, там, мені класно так стати, такі відчуття в тілі, так, наприклад, мені класно так вдягтися. Наприклад, якщо вам хочеться більш яскраво вдягатися, це мій вже досвід, будь ласка, вдягайтеся. Це один з способів вираження. На вас будуть дивитись люди, ну клас, їм буде приємно, ну клас. Я їм зроблю теж хороший настрій. Тому що, а кому там це не сподобається, ну окей, людина настільки зажата, ну це знову ж таки не моя проблема, це її поганий день, а не мій поганий день, правильно? Проявляйтеся, і потім це знову ж таки піде про контакт з тілом, це невідворотно. Чим більше ви до себе дослухаєтесь, тим більше і в секс це теж переходить, в сексуальність це теж переходить, і в здатність говорити, і в здатність не соромитися, і здатність там якось розуміти, чого вам хочеться, і бути трошки більш егоїстичною, в хорошому сенсі. Це добре, коли ви знаєте про себе. А знаєте, як класно вашому партнеру, коли ви їм сказали, що дивіться, мені прикольно ось так, він так зробив, і вам стало прикольно, і він такий, коротше, саме. Є таке. Да, хваліть. Похвалила, супер. Він хоче так робити ще. Ну, це прям виграшний сценарій, тут немає нічого взагалі поганого. Класно. Так. Про мем, який закликає жінок не паритись, да. Тому що у деяких чоловіків стає навіть на бабусь, трупи, тварин, да, вони засовують члени в осине гніздо, гайки, тому ці всі чоловічки, які коментують якось негативно, що ти якось не так виглядаєш, це якраз ось ці, які таке роблять. Оце от якраз вони. Тому Так. взагалі неважливо, як ти будеш виглядати. Абсолютно. Що він хоче експлуатувати, він це робить, неважливо взагалі. Тому точно є багато людей, яким ви дуже подобаєтесь, які... Я колись досліджувала історію фетишів і різних кінків цих спільнот, і підтвердила те, що кінк абсолютно все. От все, що у вас є, навіть все, що вам не подобається в собі, чи ви там взагалі не думали, що от в когось там є, отам out there, в світі є дофіга людей, для яких це кінк. От які прям саме цього шукають. От прям, і це не ок, звісно, зустрічатися з людиною, тому що вона кінк. Але я просто до того, що поняття про те, що це там не однозначно щось некрасиве, і це там прям ужас. Ні, не ужас. Абсолютно точно ні. Це, ви особливість. Ви така. Важко прям западати, там дуже сильно закохуватися в людину, в ляльку, да, там умовну стандартну ляльку, яка може в неї душа прекрасна, але ми зараз говоримо про суто лукістичні якісь штуки.
Є якась конвенційна краса, але зазвичай найбільше закохуються якраз в те, що щось особливе. І дуже неочевидно, що. І ніколи, якщо ви подумаєте, що вам подобалося в тих людях, яких ви закохувалися, там може бути серед цього, звісно, що якісь дуже такі класичні речі, безумовно, ну, ми всі під впливом цього, але часто серед цього будуть дуже неочікувані історії. Я люблю ще пости, коли питають, напишіть щось, що не вважається класично красивим, але ви там от прям шаленієте від цього, там, зовнішності інших людей. Там можна таке знайти серед цього, і себе знайти, і зрозуміти, що ви дуже красиві, і ви красиві, коли себе любите, коли ви кайфуєте від себе. Це передається. Якщо ви не маєте подобатися всім, не всі вас мають хотіти, якби вас всі хотіли, то це дуже дивно, то це фільм «Парфумер», там, де вони його з'їли в кінці. Книжка. От, нам цього не потрібно. Нам достатньо того, що ви від себе кайфуєте в будь-якому тілі. І навіть якщо у вас стрес, це один з варіантів його зменшити. Дуже класний варіант. Дуже здоровий, насправді. Дуже, якщо це секс, то це безпечний секс, якщо це мастурбація, взагалі немає жодних протипоказань. В будь-якому разі. Тому кохайтеся тільки не з москалями, ви ж знаєте, нам навіть Луценко запитав. Я думаю, дуже класним чуваком був. Там те, що нас вчили в школі, там була дуже класна компанія. Він був хіпстером того часу. Абсолютно. Оці автопортрети нюд, його. Давайте будемо чесні. Це були люди, які, оці всі наші поети, про яких нас вчили поетеси, там в них дуже класно, там дуже цікаві історії між ними відбувалися, просто в школі цього не вчать. Але вони були такі самі люди, такі самі, як наші теперішні, там різні зірки, поети, поетеси, теж дуже цікаві спільноти, як правило. Ось. Хочу ще сказати 2 слова про сладшеймінг. Що у нас прийнято так вважати, що жінка не може мати партнерів, так? А чоловік має мати багато партнерок сексу. Якщо жінкам не можна мати секс, а чоловікам треба мати його багато, то з ким його треба мати, відповідно, виходить? Да. Я особисто не проти. Я дуже за. Більш того, я вважаю, це моя особиста думка, не тільки моя, але моя особиста думка, що абсолютно більшість людей не є ні гетеро, ні гомо, ми всі десь на спектрі. Так само, як з гендерною ідентичністю. Да. Питання в тому, чи там ви зустрічаєте людей там своєю умовно статі, це інша лекція, припини, це інша гендерова орієнтація, це інша лекція. Але, мати секс нормально, мати досвід сексу нормально, для жінок в тому числі, і дуже добре, тому що це і про себе, це і про вибір партнера, і точно давайте захищати інших жінок, яких сладшеймлять, і нормалізувати цю штуку. Ненормально, коли ви займаєтесь незахищеним сексом, а особливо є люди, які, наприклад, СНІД-дисиденти, які знають, що в них там ВІЛ-СНІД, які не лікуються і навмисне передають. Оце ненормально, оце небезпечно. Так, Анастасія. Я хотіла додати таку цікаву деталь стосовно сладшеймінгу. Взагалі, можливо, ви задумувались, чому у чоловічого пеніса така форма, з такою, голівкою. Взагалі, ця форма, я чула якогось науковця, по-моєму, на Ютубі десь лекцію якусь слухала, я не знаю, наскільки це відповідає реальності, але еволюційно він так підлаштований цей механізм, щоб, вибачте, чоловік своїм членом міг вискрібувати сперму попереднього партнера. Це означало, що у жінки було еволюційно мільйони років багато партнерів. Це жінка обирає найкращого. Тобто, це буквально, логічно. Тому, так, абсолютно правильні речі. Я не знаю стосовно цього, це цікава теорія, абсолютно точно цікава теорія. Але, якщо враховувати, що пік жіночої сексуальності зовсім не в 20 років, не в 18 років, я зараз не буду говорити ніяких конкретних цифр, так? Але з віком, чим більше ми досліджуємо себе, тим більше ми можемо класних
емоцій переживати, і фізичних, і так далі. І намагання нас зразу, там, особливо в країнах, там, де дівчаток подають заміж там, в 10-12 років, да, щоб не дай же ж Бог, або роблять жіноче обрізання, так, щоб ж, не дай Бог, жінка не відчула кайфу. Ну тобто це взагалі, це край. Але навіть в нас, да, що там ти маєш вийти заміж там, в 20, якщо там пізніше, ну, особливо там не в великих містах, да, там більш традиційних спільнотах, щоб, не дай Бог, не мала з ким порівняти. Або ці запитання, а скільки в тебе було до мене партнерів? А ти боїшся, що ти будеш найгіршим, да? Ну, типу, не потягнеш. Да, реально, справді, так і є. І що ми бачимо з тими чоловіками, які впевнені в собі, впевнені в своїй орієнтації, причому не обов'язково вона має бути гетеросексуальна, вона може бути там, бісексуальна, пансексуальна. Ну, типу, якщо ми будемо впевнених в собі чоловіків, які знають себе, яким в тому числі подобаються і жінки, ну, або тільки, або в тому числі. Вони такі, особливо ми бачимо по молодим чоловікам, там, особливо європейським, да, там 20+, які якраз от жінка має бути старша, бо вона має знати, що вона хоче, вона от більш досвідчена. Ну, є така історія. Але, знову ж таки, він має бути впевнений в собі. І розуміти, що йому від цього тільки краще, насправді. Ну, він хоче мати класні досвіди. Відповідно, якщо ти свою партнерку забиваєш, ти її сладшейниш, ти її там, не знаю, ти змушуєш її соромитися своїх бажань, то яку якість потім сексу ти маєш, в принципі, з нею? Кому ви в ногу стріляєте? Собі ж, правильно? І, Ну, чоловіки насправді часто такі саме кадри, як ви розказуєте, вони не так сильно зацікавлені в жінках, як в чоловіках в плані, як вони сприймаються іншим цим колом. Це дуже класна тема, дуже класно, що ви це сказали. Абсолютно точно, що більшість чоловіків, насправді в мене, це зараз теорія, це не в планах цієї лекції було, але я вважаю, що більшість чоловіків, які кажуть, що вони гетеро, я саме буду казати про тих, які живуть і діють в патріархальній цій установочці, що більшість із них їм не подобаються жінки взагалі. Ну, але їх змусили, ну, типу, соціум кажуть, ти маєш любити жінок, ти маєш трахати жінок. А уяви собі, тобі не подобається, але ти маєш цим. Ну це ж яка фрустрація, ну це ж дійсно, ну ти ж будеш вічно ними незадоволений. І єдині люди, до чиєї думки вони дослуховуються, це інші чоловіки, да? Кого вони хочуть вразити, кого вони. Да, абсолютно правильна думка, не жінки. Це, але попробуй їм це сказати, там же ж буде, реакція буде теж показова. Дуже показова. І якраз, якраз ці чоловіки, вони потім скаржаться, що вони не можуть собі знайти якісний там секс, хороших партнерів, з якими ще можна поговорити. Або не говорити. Це теж, ми зараз про можливості, да? Не про обов'язок говоримо. Так, це є, саме так воно і працює. Ну і ми як суспільство загалом в них теж це виховуємо. Наприклад, про розмір члена. Якщо в тебе замалий член, то ти там не справжній член. Але якщо в тебе він великий, дуже часто суспільство тебе переконує, в тому числі за участі деяких жінок, це твоя єдина цінність. І що, по-перше, тобі не треба в прелюдію, оцього достатньо. А по-друге, що, в принципі, це така про внутрішню невпевненість, що твоя єдина цінність – це тільки це, а все інше – це не дуже цікаво. І якщо, не дай Бог, воно не працює, а воно з часом буде не працювати, особливо, якщо там розмір, бо це фізіологія, бо це серцево-судинна система, це нормально, то все, в тебе руйнується вся твоя ідентичність. Це страшно. Це абсолютно точно страшно. Бо ти більше нічого і не навчився. В тебе ж тут ті ж інші органи, що вони ж переважно на місці. І це ті чоловіки, які питають, а як лесбійки займаються сексом? Я навіть не знаю. В тебе є всі ці самі органи, так.
Ну, я як завжди, я люблю поговорити. До речі, чому чоловіки так акцентують увагу на цих розмірах? Ми як в нашій мові закладено поняття прелюдії, як такої якоїсь, я не знаю, наче як вступ до якоїсь дії. Але для жінок це має бути основна дія сексу, це не прелюдія, це основна частина. І коли людство до цього дійде, що типу саме пенетрація, це має бути десерт, а не основною стравою, тоді, можливо, чоловіки перестануть акцентувати увагу на розмірі свого пеніса. Я би навіть сказала, що прелюдія – це більше про комунікацію до розслаблення. А Так. що відбувається вже при контакті, те, що ми називаємо прелюдією, це теж, це теж секс, це просто різні види Так, сексу. це я і хотіла сказати, власне. Ну, і абсолютно точно, ну, плюс, знаєте, чого, коли я кажу, що, ну, типу, чоловічки, які приходять в коментарі розказувати мені, наприклад, мені, я буду говорити про себе, яка я товста, я собі уявляю, що хорошо, ну, типу, ну, еволюційно, якщо ти бачиш жінку, яка не маленька, ну, ти ж маєш добратися туди, ну, типу, ну, там треба, ну, значить, вони не впевнені, що вони, в принципі, доберуться, чи що вони, в принципі, потягнуть. Ну, тому що ті, хто впевнені, що так чи інакше, вони все, ну, типу, все буде класно, то вони не будуть. Ну, неважливо, з цією жінкою, неважливо. Вони собі знайдуть там ту, яка їм подобається. Вони не будуть приходити до тебе в коментарі. Вони підуть і зваблювати жінку, яка їм подобається. По-хорошому. Це прекрасно. Я дуже, як вони бояться, що це фемінізм забере всі там романтику. Ні, не забере. Просто коли ми розуміємо, що всі сторони в цьому зацікавлені, обоє, чи там троє, чи, ну, неважливо, не про це, то тоді можна грати в ці прекрасні ігри зваблення, і всі від цього задоволені, і це прекрасно можна робити. Це ж не про зґвалтування і не про харасмент. Тому, да, нам як суспільство треба до цього йти. Що у нас по часу? Бо мені дуже класно, я теж дуже люблю говорити на цю тему, але я вже бачу, що ми 1,5 години. Так, уже 1,5 години сидимо, можемо закруглятися. Так, тому дивіться, я на цю тему завжди пишу. Ліна скинула, там чи хто скинув в мої контакти. Фейсбук я скинула, так. На мене можна підписуватися. Друзі, я не знаю, бо в мене дуже малий ліміт лишився, але підписуватися можна. Я про це багато пишу. Я в майбутньому буду більш структуровано, я сподіваюся, робити якісь освітні проекти. І в Ганновері, да, ми плануємо живі зустрічі, так? Так. А зустрічі якого характеру? Дозвольте спитати. Поговорити на різні теми навколо. Тому що зараз ми зачепили тільки одну невеличку тему, базову, ми не можемо все покрити. Все, що стосується сексології, гендеру, орієнтації, безпечного сексу, плюс там взагалі чуттєвості комунікації, дейтингу, от все навколо цього. Ми плануємо живі зустрічі, на які я вас дуже сильно запрошую. І я, в принципі, ну, це Ганновер, це точно. Я готова, якщо ви з інших міст, я готова запрошувати, я готова теж приїжджати. І я дуже люблю це, маю великий в цьому досвід і поширювати ці знання, знаєте, і як лікарка, і як людина, і як це. Давайте говорити. До речі, як власне приєднатися? Це якийсь у вас телеграм-канал, чи інстаграм, чи... Я людина з ртухом. Я є везде, в принципі, систематизовано поки що, ну, і багато ресурсів, давайте на Фейсбук. На Фейсбуці я найбільш постійно на цю тему. У мене є і Інстаграм, у мене є, Тік-Ток видалив мій великий аккаунт. Саме за ці теми він видалив його просто безповоротно за сексуальну освіту, ну, за освіту, просто за освіту. Який кошмар? Мені цікаво, типу, під яку категорію підпадає, типу... Жалувалися, що це там якийсь там контент, або там, ну, були ж хейтери, я там хейтерам відповідала пасивно-агресивно, ну, вони видаляли в коментарі регулярно. Ну, це нормально. Тому Фейсбук, мабуть, найнадійніше буде, а там далі вже будемо всі знаходитися. Тому дуже дякую, що ви були з нами. Дуже дякую за коментарі, за запитання. Це дуже круто. Ви прям прекрасна аудиторія. Я щиро кажу, я всім кажу, а в мене всі класні. Дарина, рука. Дякую. Я хотіла спитати, а посилання на вашу сторіночку можете впливати, щоб було легше знайти? Да.
Я скину зараз ще в жіночий клуб. У нас жіночий Так, клуб є в дякую. Гановері. Ларочка, ти там є? Я туди ще скину Так, посилання на Дарину. Так, супер. Тому, да. Можете мене знаходити за іменем Дарина Дмитрієвська. Так само, якщо зможете запам'ятати. Ну, от я ще раз сюди дублюю, але зараз чат зникне, воно все пропаде. В жіночий клуб я зараз додам. Подякую, Дарина. Я вражена, завжди зустрічаєш людину, як то, що з свого світу, яка я чую кожне слово, я внімаю, я дуже вдячна, у мене прям мурашки. Я теж дуже рада, тому що я в Ільцині живу в маленькому містечку, у мене завжди є ідея тут щось провести, але аудиторія буває різна. І я, звісно, готова до хейтерів, але коли хоча б частина аудиторії є там, де я розумію, що мене не поб'ють, то трошечки спокійніше, тоді можна частину так, частину так. Але тому в мене просто в містечку живуть ще свідки Єгови дуже багато наших, і теж, як вони можуть ще прийти. Я не завжди готова. Мені треба підтримка трошки, якщо приводити саме в маленьких містечках. Але я дуже за. І для дорослих, і можу говорити з підлітками, можу говорити там з young adult, можемо говорити на різні теми, і про мастурбацію, і про секс, і про комунікацію, і про безпеку. Все, що навколо цього, все можна говорити. Тому дуже дякую, що були з нами. Гарного вечора. Дякую вам за таку цікаву. Навзаєм. Дякую всім гарного вечора. До зустрічі. Супер. Треба, щоб виключили трансляцію. Саш, ти тут? Трансляцію на YouTube і дзвінок. Трансляція ще йде. Та-да, я думаю, мій чоловік слухав, заслухався. І... Да, О, зараз. привіт. Привіт, Саш. Яка ти класна. Так, ти така Дякую, не все. сіяєш, Хороша. сіяєш, така прям чудесна. Це просто відпочинок, ще з мене Так. не вийшло. Я чекаю на свій відпочинок вже. Треба. Причому я зрозуміла, в Німеччині, коли живеш, треба, щоб відпочинок був більше. 100%. Все, я відключаю, сподіваюся. Саша, якщо не вийде, не знаю, дзвони мені. Гарного вечора, Чусі. Давай, папа. Я теж виключаюся.